8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Пасяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. Один боєць підірвався на ворожій міні, повідомляють у штабі. Сьогодні бойовики з гранатометів обстріляли Богданівку на півдні Донеччини. Минулося без втрат. Протягом доби окупанти здійснили 16 вогневих атак. Із важких мінометів тричі обстріляли Кримське на Луганщині. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Вогнем у відповідь армійці поранили трьох російських найманців. Російські танки поблизу Донецька. Окупанти не виконують зобов'язання щодо відведення важкого озброєння по всій лінії розмежування. Представники місії ОБСЄ виявили понад півсотні танків, 20 гаубиці, 3 зенітні ракетні комплекси. Озброєння розміщене поза межами визначених місць зберігання. Крім того, на полігоні неподалік Покровки на схід від Донецька місія зафіксувала щонайменше 5 танків Т-72. День матері напередодні святкували в усьому світі. В Україні його відзначають уже 20 років, хоча свято не є державним. У столиці матері загиблих воїнів АТО і героїв Небесної Сотні поклали квіти до стіни пам'яті, а також пройшли ходою центром Києва. Усі подробиці розкаже Катерина Сривкова. Матері воїнів, які захищали Україну ціною власного життя. Цього дня на їхніх обличчях замість посмішок – сльози. Ми живемо в цьому світі. Дихаємо цим повітрям, мої діти живуть на цьому світі, дякуючи вам. Мами героїв Небесної Сотні і загиблих українських захисників зібралися на Михайлівській площі, щоб вшанувати пам'ять своїх синів. Байбус Андрюша, позивний Ефа. Він погиб 18 декабря, прикриває відхід своїх ребят. Син Маргарити Ісаєвої пішов на війну добровольцем. Він поліг на Світлодарській дузі. Його доньці тоді було 11 років. Покійний Андрій виховував її сам. Це останнє фото перед боєм. Це не в палатці. У нього було на язикі «Я прикрою». «Я прикрою». У його дочері навіть є стихотворення. Прикривав завжди і всіх. В останньому бою він був дуже тяжко ранений. У нього була перебита артерія, перебиті ноги. Пишається своїм сином і Світлана Титок. Її Дмитро отримав юридичну освіту, але за покликом серця обрав військову службу. Хлопець загинув неподалік Дебальцевого. Востаннє зателефонувати мамі встиг за 5 хвилин до смерті. Це його поки було сказано, як у вічність. Ви розумієте, що воно в мене на все життя запам'яталося, у вухах залишилося. І так як він стрибнув перший в кузов, він перший тут вискочив, побіг на допомогу. Хоча він біг на свою смерть. Крім портретів своїх синів, від Михайлівської площі до Володимирського собору матері пронесли прапор пам'яті. На ньому кожна написала про найболісніше. Світла пам'ять нашим вишгородчанам, кожного по імені, фамілії і по позивним. І, звісно, любимо, скарбимо, пам'ятаємо. Ось це найголовніше. І головне, що вони у нас ось тут. О. Після покладання квітів та урочистої ходи у Володимирському соборі провели богослужіння за загиблими та зниклими безвісти. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Державна підтримка малозабезпечених і зростання зарплат допоможуть навести лад Україні і подолати бідність. Так вважає нардеп Олег Ляшко. Про це він заявив у Рівненському обласному госпіталі для ветеранів війни. Насамперед, треба знизити тарифи на комуналку, каже політик, а також наполягає на перегляді бюджету. Ми пропонуємо переглянути бюджет невідкладно, вичистити звідти всі корупційні схеми і зекономлені мільярди спрямувати на підвищення зарплат медичних працівників, лікарів, медсестер, усіх тих, хто рятує життя, хто лікує українців. Відновлення справедливості і справжнє свято для кожної української медсестрички буде тоді, коли вони отримуватимуть достойну зарплату за свою дуже важливу роботу. Троє людей дивом вижили під час авіакатастрофи в Британії. Легкомоторний літак зачепився за залізничні лінії електропередач, спалахнув і впав на автомагістраль. Свідки пригоди одразу кинулися на допомогу постраждалим, витягли пілота та двох пасажирів з охопленого полум'ям повітряного судна. У чоловіка та двох його дорослих дітей легкі ушкодження. Рятувальники прибули на місце і загасили вогонь.
Вулкан Ель-Ревентадор прокинувся в Еквадорі. Його гуркіт було чути протягом кількох попередніх тижнів, а напередодні вночі гора почала викидати лаву. Дим із кратера піднявся в небо на 1,5 кілометра. Ревентадор – найактивніший вулкан у країні, розташований серед тропічних лісів Амазонії, популярний серед туристів регіоні. Тож влада закликала гостей Еквадору триматися подалі від гори. На півночі Буркіна-Фасо стався напад на католицьку церкву. Зо 20 озброєних чоловіків увірвалися до храму на початку служби і відкрили вогонь по вірянах. Після цього підпалили будівлю і розташовані біля неї магазини і невеликий ресторан. Внаслідок атаки загинули 6 людей, зокрема й священник. Сили безпеки країни зараз розшукують злочинців. Учасники екологічного руху «Повстання проти вимирання» розлили 300 літрів бутафорської крові в центрі Парижа. Так хотіли привернути увагу людей до загрози зникнення рідкісних видів тварин і закликати владу вжити заходів для збереження біологічного розмаїття на планеті. Акція відбулася в присутності численних журналістів і туристів. Після її завершення активісти ретельно за собою поприбирали. 187 країн підтримали глобальний пакт із боротьби з пластиковим сміттям. Підписали його в Женеві після 2 тижнів переговорів. За домовленістю, країни Азії і Африки зможуть відмовлятися приймати відходи з-за кордону. Чимало розвинених країн уже багато років відправляють туди сміття, нібито на переробку. Найбільший експортер пластикового непотребу – США – угоду не підписали. На Кубі обмежили продаж харчів. Держава регулюватиме реалізацію ковбаси, курятини, яєць, гороху та рису. Передбачені обмеження і щодо засобів гігієни – мила, зубної пасти і мийних засобів. До таких кроків Міністерство торгівлі вдалося через дефіцит і фінансову кризу. Раніше Сполучені Штати розширили санкції проти Куби через звинувачення в порушенні прав людини і зв'язок із режимом Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Овечий фестиваль на Закарпатті. Незвичайний конкурс краси та частування справжньою бринзою, а ще гості фестивалю могли спробувати себе в ролі вівчарів. Довелося заганяти отару на пасовище. Побувала на святі і наша знімальна група. На старт! Увага! Марш! Поїхали! Овечі перегони на фестивалі бринзи на Хущині організували вівчарі. Найспритніші змагалися у 3 етапи. Переможницею стала овечка Муреша. На п'єдесталі Сіна гордо отримує золоту медаль. Це неймовірно! Перше місце! Макларен Дуля! Власник розповідає, Муреша – найжвавіша в отарі. Тому в її перемозі не сумнівався ні хвилини. А поки одні отримують нагороди за спортивні досягнення, інші прикрашаються. Ми ставимо бантик, зараз намалюємо губи і вона готова. Причепурених красунь по черзі виводять на подіум. Журі глядачі «Міс вівцю 2019» визначали за оплесками. Мені найменше було всяких там бантиків величезних і так далі. Вона, напевно, виграла своєю красою природньою. Ну і який овечий фестиваль без бринзи? Це більш вистояний є. Такий менш солений, а це більш солений. Тож спробуйте. Ці всі свіжі сири, а ця вона вже рік вистояна в такій діжці. Для всіх відвідувачів вівчарі організували майстер-клас з виготовлення бринзи. Для цього 50-літрові діжки наповнили свіжовидоїним овечим молоком. Почастували свіжим і гостей. Обалдеть, неперевершений. А далі в бочки залили натуральний сичуг, або, як кажуть закарпатські вівчарі, клягу. І через 40 хвилин почали приготування. Розколотили, вистоялося час. Далі ми перетинали і тепер скручуємо. Все. Так і скрутили, і зараз руками будемо витаскувати. Все, готове вже. Фестиваль бринзи у Горінчеві відбувся вперше. Вівчарі сподіваються зробити захід традиційним. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Український футболіст Олександр Зінченко став чемпіоном Англії. Його команда Манчестер Сіті виграла тамтешній чемпіонат. Англійську прем'єр-лігу вважають найсильнішою у світі. Це вже другий титул українця за останні два сезони. За цим показником Зінченко навіть випередив зіркового Андрія Шевченка, який у складі Мілана вигравав чемпіонат Італії лише раз. Фанати святкували чемпіонство команди разом із футболістами всю ніч на центральній площі Манчестера. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.